говоримо, що наші предки із Тисодунайського анклава напали на Константинополь і з тим на всі 100% согласний і навіть покойний уніатський історик наш, то ясно знав, що ми тепер всім кажемо, давайте учимо нашу історію подробно. Призиваємо всіх наших русинів вчити нашу історію таку красну. Коли нам говорять, у вас, русинів, не є історії, не є ні язика, ні культури, ні мови, вас ніч не є, і самих вас не є, а ми кажемо, які ви не знаючі ні власну історію, ні нашу. Не випадково і нині в Україні так і не створена група вчених по вивченню історії Закарпаття. Направляють сюди различних таких політологів, но не серйозних учених. Бо серйозні вчені давно сказали, треба не спорити, признати русинов, їх історію, а остальное да буде уже в інтересах нашої держави нової. Ми ведь русини вертаємо всім нашим опонентам, котрі грубо відносять до нас, обзивають нас з уваженням. Ми готовністю вести діалоги, яких антирусини бояться як смерти, як огня. Не дай Бог, а коли видять свою безпомічність в діалогах, кличуть нараз на поміч СБУ. Мол, там антиукраїнська риторика, там сепаратисти. А там у спецслужбах теж не є вчених істориків. А вони теж спішать русинів судити, ці мають чаще угрожати. Так ми попали русини між двома огнями. З одного боку, великолепна наша красива історія. Історія державності русинов у складі Чехословакії. Унікальна історія русинського язика, його широта, глибина і унікальна составна частина. З другого боку, ми проголосували за створення незалежної України, стали державотворчим народом вже тут, в Україні, і вдруг нас об'являють, що нас не є. Наші голоса на референдумі є, ви знаєте, інтересно. А от нас не є як суб'єкт міжнародного права. Но, скажімо так, слава Богу, русини вижили, і вижили достойно. І деколи шкодуємо, що власне не лише русинов нині громлять, де лиш мож, а й другі національності. З мадярами вічно собі війну знайдуть, вічно глядають у мадярів сепаратистів, хоча мадяри ясно повіли, не хочуть нікуди йти. Їм ліпше бути заграничними мадярами та получають поміч. А коли будуть уже у Мадярщині, там може бути лише якоїсь крайної захолустя, неінтересної. Но і ми ніколи, русини, не подумали вопрос сепаратизму, це фантазери з спецслужб, бо їх там платили, ото формують. І, звісно, шкодуємо, чесно, і українців етнічних. Уви, котрих нині розогнали по цілому світу на заробітки, лишивши їх вдома зарплат, пенсій, низький уровень життя. Плюс, уви, не можеш говорити про свободу преси. Щось повіш, нараз нас клеплють сепаратизм. Мало того, коли мене судили, тоді було класно говорити про сепаратизм. А тепер пішло вже мало їм, вирішили говорити про ізмену родині. Це саме дикое, що лише можна було придумати у нинішні дні. Не нравишся майору – ізмена родині. Але осталося нам, русинам, в'єдно із мудрими українцями нині стати в'єдно на захист від цих незнайків і всіх людей, котрі нападають на наші права і нападають на нашу канонічну українську православну церкву. І тепер нам треба в'єдно із більшістю етнічно українців православних і нам, русинам Закарпаття, стати на захист своїх прав і на захист нашої церкви, щоб в'єдно побороти зло, котреся сформувало в лиці самохвальків нишніх, які, кроме розрушення, нічого не знають. Дякуємо, що так і сте красно роз'яснили вопроси, котрі дуже многих інтересують тепер. На цьому закінчуємо передачу недосказаної. Будьте здорові. Будьте здорові і пам'ятайте, у Закарпаттю, це частина лише історичної Карпатської Русі,
Живуть мирні люди русини, котрі легко общаються і полюбили своє присутствие в Україні, але диву даються, чому же так нам відповідають у грубій формі і готові чуть ли нас не депортувати на ні Закарпаття по подобію кримських татар. Но ми віримо, що в'єдно із етнічними українцями, з русинами і з усіма народами України нам удасться перемінити все, що твориться в державі, на кращої. З Богушу повночу. Будьте здорові!